Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаю, ви слухаєте програму «Тема дня». В студії працює Світлана Огнівенко. Майже 6 тисяч снарядів на Дніпропетровщині було виявлено та знищено піротехніками ДСНС 24 лютого. Обстежено 204 гектарів території області. Наразі через погодні умови робіт проводиться менше. Взимку сапери виїжджають від 5 до 7 разів на тиждень. Як піротехніки ДСНС розміновують території Дніпропетровщини, розповідає підполковник, начальник сектору гуманітарного розмінування управління реагування на надзвичайні ситуації ДСНС в області Андрій Моторя. Що стосується нашої області, на цьому році у нас заплановані заходи щодо нетехнічного обстеження територій, які підпадали постійним обстрілам як в минулому році, так і в цьому році. Це от у нас 8 громад заплановані по Криворізькому району, Нікопольському району і Синельниковському району. Після того, як будемо надіятися, що в цьому році все-таки ми переможемо і закінчаться бойові дії, на цих громадах буде проводитися дані заходи. Дані заходи проводяться для того, щоб визначити ті ділянки, де буде проводитися комплекс заходів із конкретного розмінування, очищення. Можливо, таких ділянок не буде, але все одно вони були під обстрілами, їх потрібно обстежити додатково і виявити ці небезпечні ділянки. Що стосується, якщо в межах всієї країни, то розмінування – це дуже довготривалий процес. І по всім, наприклад, розрахункам цифра колебається десь десятки років, щоб максимально все виявити, все знешкоджити і забезпечити людям безпечність перебування і на даних ділянках. По нашій області, я повторюся, тільки після того, як завершаться бойові дії, як ми проведемо нетехнічне обстеження цих ділянок, це буде проводитися як спілкування з населенням, з органами влади, також об'їзд даних ділянок. І якщо будуть виявлятися дані території, які там підтверджені, які є небезпечні, які будуть проводитися розмінування, опять же, все буде залежатись від обстановки в країні, то по нашій області, можливо, і пару років ми закриємо ці ділянки, якщо не буде наростати і ще більше ситуація по обстрілам даних територій. До цього також ці ділянки, якщо взяти статистику, от весна, літо і осінь, тисячами було виявлені вибухонебезпечні предмети, це касетні елементи, там протипіхотні міни. Можливо, ці ділянки вже нічого там вже немає, але можливо є. Тобто потрібно додаткове обстеження. На даний момент, враховуючи в нас погодні умови, так як в нас зараз не ведуться ні польові роботи, лежить покрив снігу, земля промерзша, то в середньому от в тиждень у нас десь звернення, около 5 звернень від громадян. Починаючи зі збройної агресії Російської Федерації, піротехнічним підрозділом головного управління було виявлено та знищено близько 4 тисяч одиниць вибухонебезпечних предметів. Це сучасні боєприпаси. Найчастіше це були касетні елементи, як уже раніше говорилося, до реактивних систем залпового вогню «Ураган», «Смерч», «Торнадо С», а також протипіхотні міни. Це така міна, як, напевно, вже всі також бачили, міна пелюстка зеленого кольору, невелика, дуже приваблива, можливо, для деяких людей. Багато виявляли в свій час, коли проводилися земляні роботи, коли погода сприяла, де населення більше ходило, там лісопосадки, поля, така місцевість. Коли проводилися польові роботи, дуже часто це поля були, лісосмуги, інформація до нас надходила, в нас де населені пункти, які підпадали під ворожі обстріли, також знаходилися і в населених пунктах. Реактивних снарядів за весь час у нас було виявлено 150 одиниць, це насамперед Кривульський район, Зеленодольська та Апостолівські громади. Повністю снаряд, який був укомплектований касетними елементами, який не спрацював. Слава Богу, наші піротехніки виконують завдання обережно, вкрай дотримуючись за всі максимально заходів безпеки, тому наші піротехніки всі здорові та живі. Вірогідність дуже велика будь-якого боєприпасу, як і взяти Другу світову війну, так і зараз сучасні. Сучасніший, а вже ж більша вірогідність, тому що він свіжіший. Але при навичках їхніх і знаннях ці завдання можна виконувати. Якщо взяти логічно, чим більший вибухонебезпечний предмет, тим буде звук чутніший. Чим менший, тим менший. До 5 одиниць в тиждень наші піротехніки виїжджають для виконання робіт за призначенням. І завжди підривають. В залежності від типу і боєприпасу, знищення може проводитися як на місці, так і в даний вибухонебезпечний предмет може перевозитися на підривний майданчик. На даний момент у нас дуже стоїть гостро питання щодо забезпечення піротехніків усім необхідним майном та обладнанням для безпечного виконання і максимально якіснішого виконання робіт за призначенням. Ось буквально на днях ми отримали від ДСНС новий автомобіль Toyota
люст для перевезення особового складу. До цього тиждень, два назад, з волонтерськими організаціями була проведена також робота. Нам допомогли майном, обладнанням, це бронежилети, засоби пошуку, засоби захисту. Тобто зараз більш-менш піротехніки забезпечені добре для виконання своїх поставлених цілей. Стараємося все оновлювати найбільш сучаснішими приладами, пошуками. Цим майном. При виявленні якогось підрозділу предмету, схожий на вибухонебезпечний предмет, чи будь-якого пристрою вам невідомого, ні в якому разі не потрібно до нього підходити, брати в руки, там, виконувати з ними якісь там маніпуляції, там, класти в кишеню, пробувати його розбирати там, чи підпалювати, кидати в багаття. Це може спричинити до його детонації і, як правило, до дуже таких тяжких наслідків для здоров'я людини. При виявленні одразу вже краще набрати фахівців, де це служба порятунку 101 або представники Нацполіції 102, і бажано дочекатися до їхнього прибуття і вказати місце виявлення даного предмету. Потім уже фахівці будуть далі ними займатися. І наступило, не потрібно там панікувати, тут краще оглянутися, подивитися, щоб не було ніяких, можливо, дротів, які ви можете ще додатково зачепити. І обережно, опять же, дивлячись під ноги, якнайдалі відійти від цього місця виявлення. І, опять же, набрати фахівців і вказати місце, де це було знайдено. Ми послухали представника ДСНС в області Андрія Моторю. Він розповів, що з початку повномасштабних активних бойових дій з 24 лютого піротехніками ДСНС на Дніпропетровщині виявлено та знищено 6 тисяч снарядів. Щоб повністю очистити територію області від ворожих боєприпасів, знадобиться близько 2 років. Ви слухаєте програму «Тема дня». Консультують, допомагають заповнити анкету кандидата, роз'яснюють умови служби. У ЦНАПах області продовжується набір добровольців до штурмових бригад гвардії наступу. Підрозділами цікавляться як чоловіки, так і жінки. Заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іванна Човний відвідав ЦНАП у Кам'янському. Подивився, як там проходить набір до гвардії наступу. Цей центр надання адмінпослуг один з перших долучився до формування нових підрозділів. Прийом кандидатів ведуть нацгвардійці, працівники Нацполіції, прикордонники. Наразі по всій державі у нас відбувається набор 8 штурмових бригад для звільнення окупованих територій та нашої подальшої перемоги. Нам дуже приємно, що Дніпровщина долучилась до цього проєкту. Да, ми маємо на сьогодні лідируючі позиції разом з іншими регіонами в нашій державі. Да, дуже приємно, що місто Кам'янське, мабуть, найперше долучилися до цього проєкту. Дуже приємно бачити відношення місцевої влади до розміщення представників патрульної поліції, Національної гвардії, да, представників прикордонної служби України. Тут відбувається формування добровольців до складу 8 бригад, да, які будуть відбивати ворога з нашої території. І це організовано на дуже високому рівні професійності. Завжди на місті Кам'янська виступала в тісній співпраці з обласною державною адміністрацією, да, по всіх проєктах. І дуже приємно черговий раз переконатися в тому, що на досить високому професіональному рівні організований процес набору саме в цю гвардію наступу, і дуже багато кам'янчан, да, і мешканців цього району приєднуються до лав новостворених стрілецьких батальйонів та цих бригад, що формуються під егідою програми президента гвардії нації. Кожен доброволець може або в онлайні через сайт зареєструватися до лав цих батальйонів, да, або через 9 визначених ЦНАПів нашої області, один з яких ми присутні з вами, да, і у нас є завдання проїхати по всіх ЦНАПах, ми це вже зробили, да, і будемо робити це постійно, тому що нам приємно мені як заступнику по цифровізації, да, приємно відвідувати саме свій напрямок, да, і ЦНАПи, і розуміти, що вони завжди йдуть на зустріч будь-яким проектам, будь-яким рішенням, і ми завжди готові разом з органами місцевого самоврядування приймати в межах, да, в границях наших ЦНАПів будь-які рішення, будь-які проекти, що допоможуть нам наблизити нашу перемогу. У ЦНАПі створили окремі робочі місця для представників Міністерства внутрішніх справ, забезпечили усім необхідним. Бажаючі можуть детальніше дізнатися про кожну бригаду і зробити вибір, сказав кам'янський міський голова Андрій Білоусов. Місто Кам'янське одним із перших долучилось до реалізації національної кампанії рекрутингу гвардію наступу. Ми створили робочі місця на базі нашого центрального ЦНАПу для представників Міністерства внутрішніх справ, Державної прикордонної служби, а також Національної гвардії України. Працівники працюють кожного дня без вихідних з 8 до 17:00. Чекаємо всіх бажаючих, хто захоче
добровільно записатися до бригад цих формувань. Тут всі робочі місця забезпечені всім необхідним. Тут є також роздатний матеріал, то всі бажаючі можуть ознайомитися, що їх чекає, то есть які льготи, пільги чекають всіх бажаючих вступити до бригад Нацполіції, Нацгвардії, також прикордонної служби. Людина може зробити вибір там і до кожного підійти, до Міністерства внутрішніх справ, і до Нацполіції, і до прикордонної служби. У кожного з служб є свої бригади, тобто людина може ознайомитись з кожною бригадою окремо і зробити свій вибір, де б вони хотіли служити на благо нашої батьківщини. Фахівці допомагають добровольцям заповнити анкету кандидата, записують їхні дані, які потім перевіряють. Далі людина направляється на військово-лікарську комісію, якщо проходить, підписує контракт. Про це розповіла військовослужбовиця Національної гвардії України Карина. Ми займаємося набором безпосередньо мотивованих людей, які бажають долучитися до лав Національної гвардії України. Приходять від 18 до 60 років. Як чоловіки, так і жінки бажають долучитися до лав Національної гвардії, боронити нашу країну. Ми їм розповідаємо, що вони будуть займатися безпосередньо звільненням окупованих територій України, брати участь у фільтрації вже звільнених населених пунктів, виконувати територіальну оборону. Вони запитують, вони ставлять питання, дізнаються, які у них будуть гарантії, які будуть у них заохочення, грошові виплати, винагороди, чи буде у них медичне забезпечення. Ми все розповідаємо, вони вирішують. Кожен військовослужбовець, доброволець, він має право обирати, в якій бригаді він хоче проходити військову службу, і ми намагаємося в ту бригаду його відправити. Ми заповнюємо анкети, беремо дані, перевіряємо, потім доброволець проходить військову лікарняну комісію, а далі вже йде підписування контракту. Вони повинні розуміти, що це дуже тяжка робота – захищати свою країну. Сергій Кудрявцев вже має бойовий досвід, отримав поранення, але надалі має бажання захищати Україну у складі підрозділу «Лють». Дізнався усі деталі, тепер чекатиме на погодження своєї кандидатури. Робили операцію, скажімо так, і підлатали це саме, і чувствую, що можу далі продовжувати це воєнну службу. Можу держати оружие, зброю. Поранення, на мою думку, середнє, но это, как говорится, тіло ціле, руки, ноги цілі, я можу продовжувати дальнішу службу. Нагадаю, Міністерство внутрішніх справ набирає до гвардії наступу 8 бригад. Це Сталевий кордон, Червона калина, Лють, Рубіж, Спартан, Карадах, Буревій, Азов. Записуватися можна не лише у ЦНАПах, а ще й онлайн, говорить заступник голови обласної військової адміністрації Володимир Орлов. Україна обов'язково повертатиме своє. Ми будемо звільняти кожний населений пункт, кожний клаптик нашої української землі. Ми повинні зробити наші сили оборони ще більш могутніми, ще більш потужними. Розпочинаємо новий проєкт створення додаткових бригад на базі Нацполіції, Національної гвардії, Державної прикордонної служби України. Лють, Буревій, Спартан, Карадах, Азов, Рубіж, Сталевий кордон, Червона калина – ці назви повинні стати нічним жахом для окупантів. Запрошуємо мотивованих, сильних добровольців, які за своїми моральними і фізичними якостями готові захищати нашу батьківщину. 9 снапів Дніпропетровщини. Приходьте, записуйте до гвардії наступу. Якщо є бажання служити разом з поліцейськими, вам до бригади «Лють». Якщо на меті стоїть завдання для себе визначене, це звільнення Криму, вам до бригади «Карадах». Долучайтеся і допомагайте звільняти нашу батьківщину. Час повертати своє. Ми обов'язково переможемо. Ми вже стоїмо на порозі перемоги. У нас поліції області наголосили, що це будуть саме штурмові бригади, тобто потрібно буде брати участь саме у боях. Тому чекають на сміливих та умотивованих добровольців, говорить заступник начальника головного управління Нацполіції області Володимир Боганіс. На 99% ми готуємося до того, що ці підрозділи будуть штурмовими, вони будуть наступати. І там в озброєнні буде, звичайно, і артилерія, і танки у нас будуть. І, відповідно, ми не готуємося до оборонних заходів, оскільки ми вже плануємо цього року звільняти Крим. Досвідчені військові і досвідчені поліцейські – це також добровольці.
Ми нікого туди не затягуємо, нікого наказом не переводимо. Ми проводимо співбесіду до тих, хто записався, і це не всіх ми беремо. Ми проводимо психологічне тестування, ми дивимося, наскільки людина готова працювати безпосередньо, тому що там прийдеться воювати, там прийдеться штурмувати, там прийдеться бути завжди в бойових діях, відсидитися в тилу, там не вдасться тим підрозділам, це не ті підрозділи, які будуть там займатися тиловою роботою. Відповідно, має бути відповідний психологічний стан. Тому тільки добровольці, тільки люди вмотивовані і тільки люди навчені. Жодного бійця чи працівника поліції не будемо відправляти на фронт без відповідної підготовки. Дуже багато підрозділів, які вже виконують поліцейських завдання з оборони нашої держави, які знаходяться на нулі, на рубежах, військових рубежах, там, де йдуть запеклі бої. І вони на сьогоднішній день, скажімо так, не розрізнені і виконують придані до різних військових підрозділів. Коли ми їх об'єднаємо, тільки об'єднавши їх, фактично майже будемо мати сформовану бригаду. Я скажу наперед, що ту тенденцію, яку ми бачимо, швидше за все, ми будемо чисто поліція буде формувати ще одну бригаду. У нас тенденція добра, людей достатньо, бажаючих також достатньо. Буде конкурс, будемо все-таки більш психологічно підготовлених. І якщо будемо бачити великі бажання, то швидше за все буде і будемо розширювати набір. Відповідно, ми впевнені в тому, що так, дійсно, ми зможемо набрати і ми зможемо підготувати ті бригади. І вони зможуть в найкоротший термін приступити до виконання бойових завдань. Хочу сказати, що поліцейські підрозділи на сьогоднішній день в великій кількості виконують завдання з оборони країни. У нас працюють підрозділи в районі Бахмуту, Дніпро-1, у нас працюють підрозділи зведених загонів «Захід», у нас створені підрозділи полки «Сафарі», «Цунамі», «Еней», а також зведені загони, наприклад, Дніпропетровської області, які виконують завдання вже на Херсонщині. І для того, щоб ми могли звільняти наші землі і працювати єдиним кулаком, ми створюємо бригаду «Людь», в яку запрошуємо в першу чергу поліцейських діючих і тих, які колись були поліцейськими, які знають, вміють працювати зі зброєю, яких з першого дня вчать працювати в населених пунктах, заходити в будинки, заходити безпосередньо в кімнати. Тому ті навики, які мають поліцейські, вони є неоціненні для визволення саме і звільнення населених пунктів. Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру підготували журналістка та ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Максим Гейко. На все добре вам.